Сьогодні, друга неділя вересня, визначна подія в житті українського народу. 70 років тому були депортовані українці з польських етнічних земель. Тож ми сьогодні вшановуємо цю дату, у нас буде ватра пам'яті, ми будемо згадувати ці події. Є ще живі свідки, які пам'ятають те переселення. Свято розпочинається. Країни, діти, красні і квіти, ей же родіня, доки сили молоді, доки ще весна, доки сили молоді, доки ще весна. Дай нам, Боже, нашу ватру пам'яті провести і в щасті, здоров'ї, при добрій пам'яті довершити сьогодні. Сохрани нас, Боже, від безпам'ятства, бо поки існує наша пам'ять про ті рідні краї, доти ми маємо перспективу зберегти себе як повноцінну націю. Тож нехай наша пам'ять матеріалізується у пам'яті наших нащадків, бо якщо ми не припильнуємо, щоб вони продовжували, хай не плачем, хай не смутком, але хай їдуть у ті краї, бо це наше коріння. А людина без коріння, без безпам'ятства, це не має ніякої перспективи. Тож благослови Боже наш на добру пам'ять і сохрани вас від безпам'ятства. Дякую, пане Богдане. Дякую, пане Богдане, за те, що ви закликали сьогодні всіх тих людей, чия доля пов'язана з трагічним переселенням з території повоєнної Польщі, зібратися тут разом. Всечесні отці, шановні голови депортованих товариств, депутати всіх рівнів, шановні краяни, слава Ісусу Христу! Дозвольте привітати вас на ватрі пам'яті, яка цьогоріч присвячена 70-річчю примусового переселення етнічних українців із Західної Бойківщини у 1951 році. Саме 1951 рік, 6 років після закінчення війни. Хто міг подумати, що Західна Бойківщина, яка спокійно живе, бойко змирився піти до колгоспу. І кажуть йому, що тої весни вже не сій, вже не сади бульби, бо вас будуть переселяти. І тоді всі зрозуміли, що Західна Бойківщина розділить трагічну долю своїх братів-українців з Надсяння, Холмщини, Лемківщини, Підляшшя, Любачівщини і трагізм Західної Бойківщини. Сьогодні 77 років з початку депортації 1944 року. У 2019 році товариство «Устріки» започаткувало проведення у другу неділю вересня саме тут, у Медовому Блюзі, ватри пам'яті, яка об'єднала переселенські родини з різних товариств усіх чотирьох етапів депортації. Нами підготовлена така невеличка виставка, як ви бачите. Саме тут, в тих
п'ятьох таких плакатах показано весь оцей трагізм із території Закерзоння. Саме друга неділя вересня, відповідно до рішень Львівської обласної ради від 17 квітня 2018 року та постанови Верховної Ради України від 08.11.2018 року, встановлена як День пам'яті депортованих українців. Доля яких після 9 вересня 44 року в одну мить змінилася, бо саме тоді була підписана угода між урядом УРСР та Польським комітетом національного визволення про евакуацію українського населення з території Польщі і польських громадян з території УРСР, що стала початком депортаційної сторінки історії українського народу. А потім були операції «Вісла» 1947 рік, операція з вирівнювання кордонів 1948 рік, операція з обміну ділянок державних територій у 1951 році, що стали частинами одного депортаційного ланцюга. Остання депортація, проведена відповідно до договору між СРСР і Польською Народною Республікою про обмін ділянками державних територій, докорінно змінила життя понад 32 тисяч мешканців Західної Бойківщини, які змушені були покинути тоді рідні домівки в Нижньоустрицькому, Стрілківському та Хирівському районах Дрогобицької області і опинитися не там, де вони мали опинитися, на Сокальщині, тобто в Забужжі, а опинилися в Донецькій, Херсонській, Одеській, Миколаївській областях. Осиротілі хати і донині чекають тих, хто тут родився, хто чорні кучері змінив на скроні сивінь, й у пояс їм сьогодні поклонився. Вшановуючи пам'ять депортованих українців, пам'ятаємо про 1944-46 роки і 482 тисячі депортованих українців. Прошу. Пам'ятаємо про 1947 рік, операцію «Вісла» і 150 тисяч депортованих українців. Пам'ятаємо про 1948 рік і 9125 депортованих українців. Пам'ятаємо про 1951 рік і понад 32 тисячі депортованих українців. Тричі пам'ятаємо від вас. Пам'ятаємо. Пам'ятаємо. Шануємо пам'ять про тих, кого вже нема разом з нами, хвилиною мовчання. Просимо всечесних отців, отця Миколу та отця Богдана, а також усіх присутніх до спільної молитви. Молодий, чи це поможе, милосердий.
Якийсь інший етап, але доля їх закинула у різні куточки нашої держави зараз України. Звичайно, що жити на рідній землі, а що жити на землі іншій, це є дві великі різниці. Дерево пересадити за тисячі кілометрів не кожен прийметься. Але для людей також це була трагедія. Сьогодні, напевне, ми вже десь, знаєте, трошки забули ту історію, але дякуючи вам, що ви збираєтеся, що ви спілкуєтеся, тим самим ви згадуєте свої рідні землі, де починалося життя, не ваше фактично вже, хоча може й десь ще і є хтось, що переселені, але більші вже народжені на тих нових землях. Але знаєте, пам'ять завжди повинна бути, звідки ми є і хто ми є. І нехай Господь Бог допомагає. Ми молимося до Пречистої Діви Марії, що вона є направду заступницею і оберігає той нарід, який був, знаєте, скривджений, який був вивезений, вирваний із тої землі рідної, поселився на іншій землі. Тому нехай Бог благословить вас, і щоб ми завжди збиралися, завжди пам'ятали, якого ви роду і хто ви є. Дякую. Слава Ісусу Христу. Як ви виїжджали, вам дзвони заграли, сльозою умились поля, смереки шуміли, і птиці не піли, лиш тяжко ридала земля. Ми запрошуємо зараз до слова, до вірша, до поетичного слова члена спілки письменників України Мирославу Олійник, яка постійно з нами на заходах, які ми проводимо тут, які ми проводимо за кордоном, кажемо за кордоном, а розуміємо на рідних теренах.
Просимо, Мирославо. Вірш я написала спеціально для цього заходу. Переплелися по світах дороги, що починалися з родинного порогу. На фірах везли і в товарняках лиш розпач, сум і сльози на очах. Тих сліз було у всіх замало, здавалось, і сонце в темряву упало. Чи то до пекла, чи до раю шлях, а дух домівки гнався по слідах. Ні, не до раю їхній шлях котився, бо час для них відтоді зупинився. А скільки їх померло в чужині, і солов'ї вже не затьохкали їм навесні. Забрали все – домівку і криницю, стежини, гори, ліс, світлицю. Сокирою рубали їхній світ і не питали, де чий рід. Сокирою рубали їхні душі і той єдиний їх кусочок суші. Та не зрубали пісню матерів. З міцним корінням був той материнський спів. І залунала виселена пісня, щоб всі почули, хоч вона і пізня. Вже діти й внуки підхопили пісню ту, щоб не топтали пам'ять їх святу. І щоб усьому світу нагадати про те, як увірвались веселяти старих і молодих, і малесеньких дітей, які тулилися до маминих грудей. За що? Навіщо? І по якому праву задумали вожді таку розправу? Тому ми об'єдналися тепер згадати полонини й блиск озер. Згадати, посидіти, пом'янути про всіх, хто ще із нами міг би бути, хто десь далеко по світах живе. Хай пам'ять наша і любов до них всіх допливе. Дякую. До слова запрошуємо голову Львівського суспільно-культурного товариства «Любачівщина» пана Богдана Парадовського. Всечесні отці, шановна Устрицька громада і гості, які прибули на, власне, на цей захід сьогодні до вас на ватру пам'яті. Ми з невеличким колективом нашого товариства трошки призатрималися, але зв'язано це з тим було, що початок, власне, цих відзначень жертв українців депортації 44-51 років зібрав дуже багато членів нашого товариства біля пам'ятника Шевченка у Львові. Тут згадувалося за наш Любачівський край. Так, дуже він був партизанський. Якщо, власне, історики досліджували, то була сотня Залізняка, яка вже навіть закінчилася, операція «Вісла» в 47-48 році. Ще в лісах було повстанці, які обороняли, захищали від виселення, від примусового. Самі розумієте, що добровільно ніхто не їхав з рідних земель, ніхто не залишав собі цвинтарі, церкви, майно, будинки, сільськогосподарські будови. І, на жаль, прикро констатувати, все-таки відбулося це, така трагічна доля спіткала українське населення, дуже великій кількості, як називалися цифри, це сотні тисяч переселених. Ну і тим більше, так само і вас то зачепило в 51-му році. Ви, напевно, сьогодні після церкви, може, не мали можливості глянути телебачення, всі українські канали сьогодні спалені свічки. Дуже приємно, що два роки тому указом президента було відзначено таку дату, як вшанування українців депортації 44-51 років на державному рівні, друга неділя вересня. Так як цього року 9 початок депортації співпав будній день, то перенесли на відзначення, власне, на сьогоднішню неділю. Маємо проблему ще
з визнанням на державному рівні, тому що все-таки роки йдуть, старше покоління відходить практично вже. От я сьогодні зустрів тільки двох людей, чотирьох, яким вже під 80, під 90, поза 85-90 років, які прийшли, їх не тягне їх до своїх, до земляків. І щоб держава і Верховна Рада винесла на законопроект, який є в комітеті, для затвердження, щоб на державному рівні осудити комуністичний режим, що це все був такий злочин, комуністичний злочин проти українців, власне, за рахунок того, що тільки вони були українцями. Хочу подякувати пану Віктору, що невтомно працює в тому напрямку. Ну, мені здається, він повністю себе все видає, ну, ви бачите його діяльність в цьому справі, що він розривається і між Львовом, і в Києві, і в Тернополі буває, ну, і тут вас, звичайно, на Миколаївщині, його знають всі. Я дуже вдячний, і ми, звичайно, приїхали не з порожніми руками, я знаю, він творча людина, пише, написав вірші до вашого гімну, то ми привезли, власне, йому поезію. Грицька «Блакити», поезії Любачівщини, який, власне, зібрав поезії нашого Любачівського краю. Прошу, прошу. Ну, і я так само хочу вручити, власне, попередньому виступаючому, як воно фігурувало, як називалася ця жіночка, спілки, піспілки. Так, власне, ну, для неї, пані Мирослава, для... Мирослава Олійник, так само поезії Любачівського краю. Я думаю, може, вони вам і допоможуть в майбутньому в своїй творчій праці. Будемо вдячні вам, як взаємні. Так, так, власне, книжка називається «Іду до вас». І, власне, лелека, ну, знаєте, чому лелека? Тому що лелеки завжди вертаються до рідного краю, пан Віктор, власне, написав. Приємно, хоч ми, як то кажучи, ніби в часі рознесені, але навіть і ті пандемії, ті всі стани, які на сьогоднішній день, я думаю, що ми то переживемо, переборемо, і наші прибатьківські землі будуть належним чином продовжувати, відвідувати, впорядковувати, і цвинтарі, допомагати церквам. От я знаю, що в Устриках церква з вашою допомогою має належний вигляд. В Любачеві нашому. Так само церква. Ну, але, на жаль, цього минулого, в кінці минулого і цього року немає можливості такої долучитися до поїздок, хіба що в режимі такому онлайн. Так що тримаємося разом, гуртуємося, допомагаємо один одному і робимо одну справу. Слава Україні! Це пісня, яка нині звучить на Донеччині, на Херсонщині, на Миколаївщині, Одещині. Пісня, яка зараз прозвучить у виконанні фольклорного ансамблю «Устрійчани». Це є нащадки тих якраз переселених 1951 року. Я їх запрошую на сцену. Вокальний ансамбль «Устрійчани» під керівництвом Андрія Грицька, які виконують пісню, прощальну пісню бойків, яка так і називається «Горе наші, горе». Прощатися з вами скоро.
оці спіть, про долю волю тихо сніть, про долю волю вітчизни, чи можуть бути кращі сни? Такі слова викорбовані на могилі січових стрільців, уродженців Устрицького краю в місті Устріки Долішні. Сьогодні триває війна. Колись устрічани тим, хто боронив рідну землю в період Першої світової війни і до 20-х років, саме їм спорудили той пам'ятник на цвинтарі Устріках Долішніх. Хочу сказати, що нашими спільними зусиллями до 70-річчя депортації наше товариство, яке є в області, і до нього долучилися і ті переселенські родини, які на півдні і сході України, ми зібрали кошти. І до кінця вересня, десь, я думаю, що в жовтні місяці, ми хочемо відкрити пам'ятний знак, пам'ятний хрест в пам'ять тих, хто нині залишився в рідній землі від нащадків. А всім тим, хто сьогодні боронить нашу землю, і серед них наші брати-українці Західної Бойківщини, які мешкають на Донеччині, бо саме там в них нині мала батьківщина, ми дякуємо, що спільно маємо можливість захищати Україну і нашу малу батьківщину. Саме всім їм присвячується ця наступна пісня.